І попри антиросійські санкції, Індія продовжує активно закуповувати зброю в країни-агресорки. Військово-морські сили країни найближчим часом оформлять замовлення загальною вартістю 2,5 мільярди доларів на надзвукові протикорабельні ракети «Брахмос». Йдеться про замовлення на 200 ракет, які виробляються спільно з Російською Федерацією на території Індії, та є версією російської ракети П-800 «Онікс». Вони активно застосовувалися по цивільній інфраструктурі, зокрема в Одесі, Миколаєві, Очакові та інших приморських містах. І ВМС Індії може отримати версію ракети з збільшеною дальністю польоту до 400 кілометрів, а не 290, як раніше.